Георгію 61. Він пропрацював майже все життя. Мріяв з виходом на пенсію подорожувати. Втім, не сталося, як гадалося. У пенсійному фонді сказали, бракує страхового стажу. І порадили прийти роки за три. У мене є 22,5 роки стажу. Я в 60 років, коли прийшов, мені сказали, що у вас не вистачає, немає повного стажу. Людмилі 58. Вона вдова армійця. Напрацьованого стажу має лише 15 років. Коли чоловік помер, в пенсійному фонді обіцяли в 60 отримуватиме виплату чоловіка. Тепер же через відсутність власного стажу військову пенсію їй не дають. Коли він трагічно загинув, будучи вже ветераном на пенсії, мені сказали, що коли у мене буде пенсійний вік, я можу розраховувати на його пенсію в розмірі 75%. З ним об'їхала всю Україну. Чоловік робив кар'єру, а я йому допомагала. Було навіть так, що я жила в одному місті, він в другому. Я 3 дні була з ним, 4 з дитиною, який навчався в школі. Ну, дуже було складне життя, а тепер ще така сумна старість. Нема стажу, нема й пенсії. У такій ситуації тисячі українців. Аби вийти на відпочинок у 60, у 2021-му треба мати 28 років, підтверджених записами у трудовій. Щороку цю планку підніматимуть, допоки не дійде до 35 років стажу. Норма закону передбачає, що для осіб, які не мають 28 років стажу, вони можуть вийти пізніше на пенсію, але за певні знову такі умови. 63 роки за умови, що в цьому році є стаж від 18 до 28 років. І також є можливість вийти на пенсію в 65 років для осіб, яких є стаж від 15 років до 18. Теперішній молоді про соціальні виплати взагалі слід забути. У стаж більше не враховують навчання у вишах, декретну відпустку чи період на обліку в центрі зайнятості. Утім, якщо людина хоче мати державну пенсію, але не напрацювала норму, стаж пропонують докупити. Рік страхового стажу докупляється за десь 21 тисячу гривень. Тобто, якщо ви маєте 21 тисячу гривень і вам раптом не вистачає одного року страхового стажу для того, щоб потім отримувати пенсію в розмірі 3 тисяч гривень на місяць, то ви можете собі дозволити таке величезне багатство. Так працює українська солідарна пенсійна система. Ті, хто працюють, утримують тих, хто вже на відпочинку. 20 мільйонів людей, що знаходяться в працездатному віці. Єдиний соціальний внесок сплачує 11,5 мільйонів. Останні або працюють не в країні, або працюють в тіні. У нас 12 мільйонів пенсіонерів. Тобто у нас на одного працюючого приходиться більше, ніж одного пенсіонера. Експерти прогнозують, з кожним роком проблеми з виплатами пенсій лише загострюватимуться. А не так давно прем'єр-міністр Шмигаль заявив, що за 15 років Україна взагалі не зможе виплачувати пенсій через низьку народжуваність та зменшення робочих рук. І пообіцяв, вже цього року запустять накопичувальну систему пенсій. Але і солідарної не відмінятимуть. Лариса Бондар, новини, телеканал «Віта».